Кухар Рішельє. Справжній шеф-кухар у вас вдома. Тема першого раунду – відомі українці. Друзі, зараз ми перевіримо, наскільки добре ви знайомі з видатними українцями сучасності та минулого. Перед вами по три коробки для кожної команди, позначені іменами видатних українців. Всередині коробки є предмет, який пов'язаний з ними. За 30 секунд ви повинні здогадатися, що це за предмет, після того, як я загадаю загадку. Правильна відповідь – 2 бали. Якщо ви неправильно відповідаєте, право відповіді переходить команді суперників, але вже без можливості трохи над цим питанням подумати. Зрозуміло. Так, да, дуже сильно. Ми починаємо. Все чітко. Ми починаємо з команди Юрія Ткача. Як завжди. Ти Юрія, це твоя команда? Ткачі. Хлопці, а ви знаєте, хто така Соломія Крушельницька? Звичайно. Ну? Видатна співачка. Яка? Вокалістка. Оперна. Оперна співачка. Звичайно. У Львові названо театр опери і балету в її честь. Вулиця названа в її честь. Я особисто слухав і виріс на її творчості. Мене мама назвала в її честь. До речі, його по друге ім'я Соломій. Вона прославила цю істоту зі сцени і сама запам'яталась прихильникам під цим іменем. Ще й тому, що сама Соломія була така ж ніжна, невагома і барвиста, як і те, що лежить у коробці. Що це? 30 секунд. Веєр. Ніжно, то в цю істоту. Ні, там може отак, Це щось, кіт. Там лежить кіт, там не може кіт. А там мертвий, там може живе. Та який кіт? А що там? Та який кіт? Добре, ми у нас 30 хвилин. Так, 30 секунд. Вона ще дуже багато часу. Ніжна. Для чоловіка 30 секунд це багато. Ніжна. Вона оспівала її. Так називали її. Метелик? Та який головика пташка? Та кіт ніж. Пташка, точно пташка, точно пташка. Істота, це істота. Як, це що? Хвіст її кота? Який хвіст кота? Утотожнювали її спів. Вона... Як соловей. Юрочка, якби 30 соловей. Секунд... А так, ну, як може бути істота в коробці лежати? Там може бути клітка і живе, може бути? Тут може бути все, що завгодно. Ти навіть не можеш собі уявити, що тут може бути. То яка я заговорюю зуби. Що це може бути? Давай. Що це давай, може бути? Короче, ну дивись, почекайте, хлопці! Ти гарна дуже виглядаєш. Я кажу, побачив тебе. Давайте. У нас є варіант, просто ми дивимося зараз на... Євгена. Гусь? На Євгена гусь. Да, але це друге. Пташка. Ми думаємо, що це якась пташка. Та яка? Та кінь. І це? Кінь? Неправильна відповідь. Потрібно було кота казати. Є варіант? Да. Ми вважаємо, що якщо це істота, яка, як ти сказала, легка така? Легка така, легка. Красива. Пташка не така сильна і легка. Метелик. Метелик, ти правий. Кіт. Так, бо її так і ще й називали. Так, це метелик. Подивіться. Як це красиво! І це правильна відповідь! Дівчата! А що це молодь старичків робить? 2 бали команді Дантеса! Чекай, Вова, яка молодь старичків робить? Ти там, ну, теж, типу, молодь зліва! Соломія Крушельницька виконувала головну роль в опері «Мадам Баттерфляй». Так, тепер перша загадка для команди Володимира Дантеса. Так, ми готові. Ми готові. Іван Франко мав хобі, яке розділяють мільйони сучасних чоловіків. Він однаково любив і літню, і зимову, знав усі найкращі місця. Більше того, він міг зловити це голими руками. Що у ящику? Це елементарно! Він любив і літню, і зимову. Це несправедливо, це елементарно, я не знаю, що. Рибалка. А що у ящичку тоді? Риба? Водочка? А якщо полювання, чи любить чоловіки? Може, рибка? Це любить чоловіки, і літні, і зимові точно рибалка. Ну так, точно рибалка. А що туди поміститься? Рибалка. Я думаю, що може якась, типу, знаєш, червячки, ну, типу, снасті, так. Точно не. Ці рибки такі резинові. Я думаю, що це рибалка. А може, це дуже банально? Може, це крючок. Ну, все, давайте спробуємо. А можна ще раз повторити питання, будь ласка? Можна. Що в ящику? Ну, відповідайте. Ми думаємо, що це рибка, що це рибалка. Ну, да. Це риба. Там риба, в ящику да. Риба. Там риба, скоріш риба. Риба. Вов, ти любиш рибу? Ну, не всю. Не всю? Іди забирай. Іди а вимаш. Там приготовлена? Риба сира. Вау! Що це за риба? Сібас. 2 бали. Команді Володимира Дантеса. Гадали. Наступна
заготовлений, її можна їсти. Ну, я думаю, що всі знають, хто такий Кузьма Скрябін. Так. Зазвичай у зірок різні райдери. У когось чорна ікра, у когось зелені льодяники. І Кузьма, коли виступав на корпоративах та концертах у Львівській області, завжди замовляв саме цю страву. Бо тут, казав він, її готують найсмачніше. Хоча аналоги цього добре відомі в усьому світі. Сарма, дім-сам, ну, все, ну, колішкес, сармалече свиня у ковдрі. Що це за страва? Да, а чим там клопотека просто стоїть такий? Сарма – це далма. Ну, а далма. Це голубці. Голубці. У виноградному листі. Чекай, на 30 секунд, давайте подивимося. Але дім-сам, ну дім-сам. Все ж таки, це кіт? Ні, дивись, просто голубці на Галичині, вони дуже популярні, маленькі, невеличкі, замотані такі холодні, подивіться, квашені інколи. Ну це вони. Ну так. Це завжди коли. Це голубці. У нас є варіант. 3-4. Голубці! Юрочка, а ти любиш голубці? Да, фух, ну дивись, да. Тут... Ну йди сюди. А ми всі та любимо ладно. Голубці. Всі любимо, і це правильна відповідь. Два бали, то маєте Юрія Ткача. Давай. Ні, не роби цього. Роби це. Боже, Юра, роби, це мене це збуджує. Давай, їж. Несіть пляшку. О, дивись. У нас все є. Не вистачає кислинки, даєш трішки кислинки. Так. Ну, щоб був баланс смаку. Так. І божественно. Ой, як добре. А що ж ніхто не аплодує? Так, загадка. Вова. Наталя Могилевська. Кілька років тому Наталя перейшла на вегетаріанство і почала експериментувати зі стравами. Того. З того, що лежить в коробці, вона обожнює робити салат. Це не фрукт, не овоч і не ягода. Це росте це у дерево. Неї на подвір'ї. А кілька років тому це дуже довго цвіло в українських хіт-парадах. Що це? 30 секунд. Ну як так вийшло? Так, це не ягоди, Вова. Ну таке би дерево цвіло. А що це? Що цвіло? Липи цвітуть. Ну це давно було в хіт-парадах. Блін, а що ще цвіло? Хіт-парада ціла. Які квіти є? Квіти. Господи, може в неї якась пісня про квіти є? Дивіться, ви питання з кулінарії. Мені подобається ця програма. Давайте продовжити в цьому самому дусі. Ото з метеликом була якась біда, а далі поїх... Шмукала. Так, 30 секунд, Вова. Це було чорнобривці. Друзі, якби 30 секунд прийшло. Давай, ми... А, я знаю, що. Ні, це фіалка. Фіалка розцвіла. Це фіалка. Ура! Це правильна відповідь. Цю фіалочку можна їсти. Треба їсти. Боже, пробуй. Це в тебе логіка. Наскільки це смачно. Боже, ну не так же все. Воно кисленьке буде? Гадала, а тепер їж. Будь Могилевська. Я не два бали команді Володимира Дантеса. Фіалка, well done. Наступна загадка. Ви знаєте, хто така Євгенія Гапчинська? Це наша українська художниця, ілюстратор. Так. Її картини... Нездрівняна. Як це називається? Дуже багато виставок не тільки в Україні, а ще й за кордоном. Коли художниця Євгенія Гапчинська отримала свій перший гонорар за картину, вона купила собі те, що протягом багатьох років вимушена була доношувати за сестрами. Адже багатодітна родина жила бідно, і забезпечити всіх своїх 5 доньок цим предметом жіночого гардеробу батьки Жені просто не могли. Сьогодні вони доступні за ціною, та кожна жінка боїться їх зіпсувати. Що це? Колготки. Доношувала, а ти за сестрами. Ти жінка, боїшся колготки? Ви зараз колготки в них? Зіпсувати, ні? Yeah. Ну, Юра, що? Собі жінку? Ну, дивися, Євгенія Гапчинська, їй там, мабуть, її дитинство, це було кінець 80-х, чи 90-х, десь там плюс-мінус, я так можу уявити. І вона виходить, що тоді не було? Були тоді колготки? Звичайно! Чоловіче, моя сестра за мною доношувала колготки. Так, серйозно? Це колготки. А як буде українською мовою? Така була ситуація. Може це, чекайте, може це якесь взуття? Яке взуття? Яке взуття? Хорошо, до речі. Взуття теж може бути. Але 30 секунд вичерпано. Українською мовою колготки. Колготки. Але це колготки. Ні, колготки. Давайте уточніше запитання. Скільки ден? 120. Ага. 120 ден? На тобі. Що, я не знаю, скільки тут ден, але це точно колготки. Є! Славали команді Євгенія. А ні, хорошо. Нормально, виходимо, нормально. Третя загадка, Вова. Так, Данилко. Андрій Данилко.
У коробці знаходиться те, на чому Андрій Данилко заробляв перші гроші. На ці гроші він, зокрема, купував мамі квіти на 8 березня. Сьогодні, щоб купити один тюльпан, йому треба було б всього 70 штук. Та, на щастя, у дитинстві Андрія це цінувалося вище. І йому вистачало і на тюльпани мамі, і на мімозу для сестри. Що це? 30 секунд. Я думаю, що це листівки, він міг роздавати. А давайте просто анекдоти порозказуємо. Ні, це цікаво, ну все ж таки, ну мова йде про Андрія. Чекай, так він продав? Він продавав квитки якісь десь. До речі, може 70 штук, щоб купити тюльпан. Може? Так, і воно дуже цінувалося більше, бо це тоді була гарна реклама, зараз це не так цінується. Я не знаю, чи листівки цінувалися тоді, але мені здається, що квитки чи листівки. А, за 70 купи штук. Так, час вичерпано. Це, ми думаємо, що це... Що це або листівки, або квитки. Тобто, ну, типу, щось оголошення такі, які роздають. Це остаточне рішення? Папірці. У мене немає. Я хочу довіритись своїй команді. Жіноча інтуїція. Це неправильна відповідь. Добре. В тебе є варіанти? На чому заробляв гроші? Він здавав пляшки. 70 пляшок – це квіти, блядь. Що це? Юра, пляшки. Це пляшки? Так, да, він здавав пляшки. Колись ми грали в таку гру вибивати ось так кепси наклейки. Так. І для того, щоб купити, ми збирали також в дитинстві пляшки, здавали їх і купували жуйки собі. Реально. Але вони не такі, звісно, були, але... Ми здавали картон, залізо, пляшки. А я сімки продавала. А дівчата, гляньте, дивляться, взагалі не розуміють, про що мова. Говорять на старому. А от ось штука, от ось світочка, як називається? Щось на динозаврському. Друзі, а тепер в нас з'явилася нагода відкрити супербокс. Супербокс. Так. Але право відкрити супербокс отримує та команда, яка швидше здогадається ім'я відомого українця на коробці. Після того, як я загадаю загадку. Добре. Цей український поет, прозаїк, драматург і публіцист був запеклим антикомуністом. Його справжнє прізвище – Лозов'яга, але писав він під псевдонімом, синоніми якого – пурпуровий та буряковий. Багрян! Ні, вибачте, ми, бачите, світло тут. Так, ми швидше все зробили. Там людину піймали просто в Харкові, так. Ну, знаєш, там на нього напали, і тому я знаю, що, ну, це Багрян, ти правильно сказав. З Харкова. І це... Правильна відповідь! Багряний! Просто погана реакція в мене. А тепер запитання. Автор гостросюжетних романів Іван Багряний і сам мав життя немов у шпигунському романі. Саме тому у його кишені завжди знаходилося це, щоб завадити ворогам допитати його. Що це? Ого, що у нього знаходилось? Що, може, щоб завадити. Якесь... Щоб завадити. А що, щит? Ні, щоб він міг просто з'їсти таблетку і помер. Завадити ворогам, не знаю, ніж. Може, якийсь ціаністий калій у нього був там. Перцевий балончик. Я не знаю, там може бути весь. А може, перо типа якесь у нього було? Може, так. Давай, запутуй нас. Перо? Так, ми тут трохи буксуємо. Мені здається, ти знаєш правильну відповідь. Давай. Я хочу ціаністий калій сказати. Це? Ціаністий калій? Ні. Там було щось про шпигунське життя? Тоді це ціаністий калій. Вова, це правильна відповідь. Ой! 4 бали отримує команда Володимира Дантеса. Ми знали. Це все для вас. І все, і не можна допитати. Моя аудиторія, я вас люблю. Я не хочу, щоб ви більше слухали мою музику. От що писав Іван Багряний, говорив. Вожу з собою дозу ціанистого калію як останній засіб самозахисту перед сталінським соціалізмом. Вау, це дуже круто. І рахунок за перший раунд стає. У команди Ткача 6 балів, у команди Дантеса 10 балів. О, нормально. І ми продовжуємо. Пісень, бо зараз музична пауза.
Готові? Готові. Yes. Зараз наш бенд почне грати мелодію відомої української пісні, а ви повинні здогадатися, що це за пісня, натиснути кнопочку та сказати мені назву та ім'я виконавця. За це ви можете отримати 2 бали. Так. Якщо відповідь неправильна, то право відповіді отримує команда суперників. Все зрозуміло. Ви готові? Так. Поїхали. Так. Я не ту чекав, не вдоволи своїм зігрів. Назва пісня та виконавець. Це гурт «Артак», там у них Ривчина була, але це пісня, це припів гурту «Світязь». Ну, а як називається пісня? Ні-ні, не то кохав. Це правильна відповідь. Ну, спасибо. Молодець, вирвали команди. Прикольно, я знаю. Та я прокинився, тому що ти лишилася завжди. Я кохав тебе, як і квіти клад, тобі та нігда біле мухи налетіла, кривлю по холодності. Ця любов мене дістала, перед очима металяла. Цілий день поліпливо, я спокій втрачав. Я на тебе кричав, я горлянку зривав, як собака гарчав. Легені виплюне, мені здається. І рахунок після музичної паузи. Ми зрівнялись майже. 10-8 на користь Дантеса. Є! Yeah!